Дешевше і надійніше за генератор. Дніпровський технік-механік створив гравітаційну установку, за допомогою якої можна підзарядитися при відключеннях світла. Винахід автономний, може підтримувати сам себе. Вироблення струму відбувається за принципом, на розробку якого винахідника надихнув старий годинник. Вартість виробленого кіловату енергії низька, всього 50 копійок. Що це за чудо-механізм? Далі в сюжеті розповімо. Без бензину, але з ланцюгами, як на велосипеді. А ще з важелями та акумулятором. Такий нехитрий пристрій – альтернатива генератору. Євген Дримко на власному балконі облаштував майстерню. Тут і зберігає винахід. Зараз я вам продемонструю, як маленький генератор може запустити в рух увесь цей механізм. Акумулятор запускається, ланцюг рухається. Від цієї енергії вмикаються лампочки. Власне, сама електроенергія виробляється шляхом руху спеціального вантажу. Перший старт відбувається за допомогою акумулятора або звичайної фізичної сили людини. Ми підіймаємо основний вантаж, який є двигуном цього всього механізму, і потім відпускаємо за сили гравітації, він перетворює кінетичну енергію в механічну, і за що цього відбувається здобування електроенергії. Працювати прилад може цілодобово, а коефіцієнт корисної дії такого пристрою становить чи не 90% за умови, якщо встановити трифазний генератор, розповідає Євген. Чоловік запевняє, собівартість кіловата електроенергії становить лише 50 копійок. Для порівняння, електрика з мережі коштує українцям втричі дорожче – 1 гривню 44 копійки. Ця установка, вона безпаливна, їй не потрібно бензин, не потрібен вітер або сонце для руху. Перший запуск можна произвести і людиною за счет редуктора і підняти вантаж. Це не сонячні панелі, яким потрібно постійно сонце. Це не вітрогенератор, якому потрібно постійний вітер. Це механізм гравітаційної енергії. Експериментував винахідник понад 5 років, а влітку 22-го отримав патент. Назвав своє творіння «гравітаційна установка». Розказує, схожі електростанції будують у США та Європі, але масштаби більші. Для тих риють великі тунелі для спуску вантажу. А от домашній пристрій дніпрянина займатиме площу всього 2 на 2 метри. Є опис, є документація вся, яка необхідна для самого патенту. Є написані там статті. Цей патент надсилається також на міжнародне оглядання. Ця модель гравітаційної установки експериментальна. На неї винахідник витратив 10 тисяч гривень. Переважно на деталі. Сам зразок складається з каркасу, вантажів, ланцюга, акумулятора та генератора. Та плани у автора грандіозні. На майбутнє хочу зробити свій завод і випускати установки. Але, на жаль, я не Ілон Маск. Вже незабаром механік планує зібрати повноцінну установку замість дослідного зразка, який все ще стоїть на балконі у Дніпрі. Та вже зараз пристрій може конкурувати із сонячними панелями та вітрогенераторами. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».